Пляшки, поліетиленові пакети, взуття, одяг та засоби гігієни. Це не повний список того, на що можна натрапити на одному із стихійних сміттєзвалищ у селі Камінне, що знаходиться біля лісу. Поруч, буквально за декілька метрів, знаходиться ще одне. Тут невелика водойма, всипана сміттям. А це ще одне місце, куди місцеві звозять відходи. Колись тут видобували піщано-гравійну суміш. Зараз поруч дороги – купи зі сміттям. Жителька Камінного Орися Долгова проживає недалеко одного із семи стихійних сміттєзвалищ. Розповідає, що натрапила на нього випадково. Коли йшла до лісу збирати гриби. Чула сильний сморід. І прийшла сюди, ну і застала таку картину. Звернулися до голови сільської ради. Він сказав, що він на то не має ніякої відповіді, що це так, як би мало бути. Нам страшно, тому що ми тут на вулиці Мельників, у нас є багато дітей, а бачите, це як найближче ця вулиця. І це все, якщо так йдуть води, якщо йде повінь, чи що, це все в ґрунтових водах, і це все валить нам на хати. Ну і там же шкірниці, там же все. Жінка розповідає, що з цього приводу зверталася в Державну інспекцію Карпатського округу. Те, що жителі Камінного таки зверталися, підтверджує і начальниця організаційно-аналітичного відділу Державної інспекції Карпатського округу Ольга Біленька. Державні інспектори з охорони на колишнього природного середовища Карпатського округу провели перевірку, за результатами якої встановлено факти забур'янення угідь, а також наявність звалища безхазяйних відходів. За результатами перевірки до адміністративної відповідальності притягнуто двох посадових осіб Кам'янецької сільської ради Надвірнянського району, а також видано приписи на усунення виявлених порушень. А так виглядає ще одне сміттєзвалище в Камінному. Воно є найбільшим в населеному пункті, розповідає місцевий житель Богдан Пончук. Чоловік каже, що проблема зі сміттям існує вже давно. І ніхто з влади не береться її вирішувати. Раз в місяць по селу їздить сміттєвоз, але не всі жителі туди здають відходи. Є у людей об'єми великі, вони не хочуть здавати, бо то кошти, і вони висипають куди попало. Це, звичайно, їм не лишить, але я кажу ще раз, що з цим треба працювати голові сільської ради. Треба людей попереджувати і оштрафувати, хто не висипає там, куди треба. Ну, хоча б викопав спеціально якусь траншею, щоб потім загорнув, а то хто де хоче, там сипле. Після виборів у жовтні Камінне увійшло до складу Івано-Франківської територіальної громади. Старосту тут поки не призначили. Попередній сільський голова Андрій Федорович телефоном розповів, що в їхньому селі небагато сміттєзвалищ. Де недавно ми поле поприбирали, вони знову на мене не пишуть, що будемо зараз далі то прибирати, що робити. Планую взяти велику машину і взяти маленький ескалатор, і то загрузити тим міському ТГ. Є машини, де вже ми обговорювали, будемо вивозити. Кажете, місяць буде машина. Глина Марійчин, Роман Булалик. Новини на Суспільному, Прикарпаття.